Шановний Арсене Петровичу, я знаю, як багато ви зробили для країни. Я без жодної іронії це кажу. Арсенію Яценюку вдалося зробити те, що не міг зробити жоден з попередніх прем'єр-міністрів. Ми прийняли безліч дуже важливих рішень. Знаю, що кожен керівник, я ним також був, вважає, що йому трошки не вистачає, щоб все вийшло. Але прийшов час. Всі ми тимчасові. І не кажіть мені про війну, бо якщо ви кажете про війну, то камікадзе треба використовувати по призначенню. Думайте про людей. Сьогодні президент сказав прямі слова. Недовіра 70% означає, що генеральний прокурор має піти. Недовіра 70% означає, що уряд має скласти свої повноваження. Від імені фракції блоку Петра Порошенка та колег із «Батьківщини», «Самопомочі», «Радикальної партії», інших депутатів ми внесли 150 підписів про голосування за резолюцію недовіри, зареєстрували постанову під номером 4080 і просимо вже сьогодні голосувати за зміну ситуації в уряді. Україна має рухатися. Ми боремося не за уряд, а за зміни в цій країні. Слава Україні!